22 грудня у Вінниці затвердили муніципальний енергетичний план. Даний документ дозволить крок за кроком істотно підвищити якість надання послуг, знизити обсяги споживання газу та зменшити відсоток оплати за енергоресурси в структурі витрат міста. Минулого року 15 міст України, в тому числі і Вінниця, взяли участь у всеукраїнському проєкті «Реформа міського теплозабезпечення». Основним завданням було написати енергетичний план міста. На його основі розроблятимуться річні бюджетні програми, розраховуватимуться експлуатаційні норми споживання енергоресурсів для об'єктів міської комунальної власності. За словами директора Департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міської ради Олексія Пудаченко, до 2015 року очікують зменшити енергоспоживання бюджетними підприємствами, установами та організаціями на 20%. В той же час має покращитися якість енергетичних послуг.